Порцелянові, панчішні та навіть шерстяні красуні. На фестивалі «Ляльковий світ». Їх тут понад 1000, натомість авторів більше 60. Черговий третій мистецький проект присвятили темі «Леді енд Теді». Цьогоріч долучилися митці з Молдови, Польщі, Туреччини, Сполучених Штатів та Нідерландів. Захотілося зробити якогось такого втомленого ангела, що він втомився охороняти, виконувати різні наші захцянки. Нелі Фетчун зі Сполучених Штатів, яка родом зі Львова, подала ляльки, що презентують історію вишуканих суконь. А її донька Віта Сойка – дерев'яну ляльку. Це її вінтажна лялька. Дерев'яна, виконана в техніці левкастування по дереву, розпис по дереву. Це дуже старовинна техніка, лялька виконана відповідно до ляльок, які виконувалися на початку 19 століття. Чимало ляльок можна буде придбати, адже вартість деяких від півсотні гривень. Однак будуть і недоступні красуні. Це ляльки, вони продаються, але ціну я не буду озвучувати, просто автор сказала, що для Львова вони не продаються. Це ляльки Віти Сойки, вони дуже дорогі, і вона хоче робити персональну виставку, тобто поки що вона їх притримує. А дуже дорогі – це скільки нулів? Це нулів 3, але не наші на рівнях. Гостею фестивалю стане лялькарка з Нідерландів Івон Фліпс. Цієї суботи вона навчатиме всіх охочих робити ляльки. А родзинка дійства – закохані молодята. Хто з цих зачарованих – найромантичніша пара – визначатимуть глядачі голосуванням.